встановлення певними діями. Оптимальний варіант – це підготовка відповідно до якими гарантуємо, що вони до того попадуть. Якщо потрібно, якщо до деканогін задати, то ми можемо довести цю інформацію до деканогін. Без будь-яких проблем. Я так розумію, до нас ніхто не вийде. Що, і хоч тисячі десь прийде, до нас ніхто не вийде. Ну, що ви розумієте до нас? Перше, що про цей захід ми дізналися про факт. Тому що заявки нам з КМДА не поступило. Ну, дивись, так хочемо, я тут там. Тобто, що є вже порушення. Відповідно, якщо потрібно провести такий захід, пишеться заявка, готуються відповідні матеріали, за результатами яких ми можемо працювати і забезпечити відповідно правопорядок. Захід спонтанний. На сьогоднішній момент я представляю інтереси Національної поліції. Готовий вислухати будь-які претензії і отримати звернення від вас, що стосується, ну я зрозумів, по тих закликах, які стосувалися, стосується законопроекту якоби поліцейської держави. Я готовий отримати звернення і довести його до Деканоїдзе і до Авакова. Добре, якщо у вас чи представники громадських організацій, які... Без будь-яких проблем у нас є приймальні громадян, є приміщення, яке дозволяє зустрітись, переговорити і висловити свої заяви. Добре, коли це можна? Зараз. Добре. Прошу. Звернення відповідно буде розглянуто. Воно попаде до Авакова, він розгляне це звернення і отримує відповідь особа, яка підписалася під ним. Або ж, якщо колективне звернення, то перша особа. Ну так вимагає закон про звернення громадян. Прошу. Ну фраза ж була самого Авакова. Ну його немає зараз. Я говорю ще раз, заявка, яку про цей захід дізналася зараз по факту. А його як немає в Україні? Чи що, вже охорона така, що не можуть приїхати? Хочеться услышати його коментарі по поводу слов Деканоїдзе, теж хотів. Хотілося б услышати пояснення по поводу, ми не повинні отчитуватися і так далі. Ви ж теж можете відповідати за слова свого руководства, так? Ви можете прокоментувати ці фрази, що поліція не буде відчитуватися так перед народом, так? Ініціатива Авакова. Законом України про національну поліцію передбачено формат коментарів поліції перед органами місцевого самоврядування і громадою, які звітує кожен керівник територіального органу у визначений термін, раз у два місяці, наскільки я пам'ятаю, раз у два місяці зобов'язаний відзвітовувати під органи місцевого самоврядування, що стосується роботи поліції. Орган місцевого самоврядування – це виборчий орган, який представляє громаду. Слухайте, ми поки будемо чекати там два місяці, Аваков притягне цей закон до Верховної Ради та прийме його. Приймає закон, остаточне рішення по законопроекту приймає Верховна Рада. Ми розуміємо, хто приймає закон. Але навіть проти ініціативи цього закону. Розумієте? Цього діють політичні комітети Верховної Ради, які оцінюють усі ризики і говорять про те, що якщо цей закон порушує чимось громадян або права громадян, він не буде прийнятий. Слухайте, хлопці, цей закон порушує права! Чому Конституцію порушує він? А що ви як закон на 16 січня, що ви сказали? А що вам? Зараз прийшов народ. Зараз прийшов народ. З різних регіонів. Думку щодо цього закону. Я ж говорю, що тут щось неправильно. Закони повинні йти від людей, ви розумієте, від людей, чи? А не скільки ви зробили закон? Так, деякий час, щоб зібрати групу, щоб можна було далі провести діалог. Ми, як влади, маємо право ініціювати закони. Державна влада, послухайте. Ми зайняті на роботу. А що, ваш начальник? У нас є 10 хвилин, давайте ми... Чекайте, як ви думаєте, ці закони, які будуть прийматися, будуть допомагати, чи вони будуть заважати? Ваша думка. Це норма європейських. Наскільки я пам'ятаю, в Росії поліцейські безнаказані завжди. В Росії передають документи в руки, а не показують.
з Росії. Тобто ми злизуємо з Росії зараз, чи як? Чому? Ти не тільки в Росії. А де ще? Німеччина, Великобританія, Америка. Де? Давайте, Германія. Давайте спочатку. Вже не остановлять. Давайте спочатку. Давайте спочатку на німецьких машинах будемо їздити, а потім з німецькими поліцейськими будемо спілкуватися. Получимо німецьку зарплату, пенсію. А потім вже будемо контролювати по-німецьки. Спочатку для народу треба щось зробити. А потім народ буде вже чимось вдячний. Спочатку треба навчити поліцію робити грамотно. Що зробити? Якісь зарплати підняти? Без порушень законодавства. А потім вже щось міняти. Опустити наоборот комуналки, а не підняти. А ви зараз закони? Ми підняли комуналку. Повага до людей! Повага до людей! До слова! Ганебно це ініціатива. Ваші поліцейські так суд відправляють. Що не согласен, 10 днів жалую. Здесь куча людей, які приїхали з других областей, из других городов, Украины. А у Акова нету времени выйти к народу, к людям, которые приехали с Одессы, с Днепра, из других городов, с Винницы, с Одессы. Кого выбирать? Да к чему? Если народ приехал и хочет от него услышать. Мы его выбирали или кто его ставил его, блядь? Люди его ставили, по сути. Давали ему зарплату и все остальное. Мы, потому что мы платим налоги. Пускай придет сейчас к людям и отчитается вместе с его там замом, с этой нерусской. Пускай тоже идет сюда и скажет, как это она, не, мы полиция, а перед народом мы отчитываться не будем. Пускай скажет, я тупоголовый, я не понимаю русского языка, не понимаю украинского. Это не повага до народа Украины. Это не повага до народа Украины, это правда. Так себе нагло дуже веде. А ты слова принижуешь народ Украины. Вона ще вже гірше веде. Понимаете, давайте так, пускай вы позвоните ему, пускай он приедет, пускай его армия окружит, то, что там вот стоит у вас в коридоре. Чтобы он не боялся. На телефоны свои личные да, снимает. Да, на телефоны снимает, на камеры, на что хочет. Пускай хоть пол телевидения сюда киевского съедется. И скажет перед народом, перед людьми, которые сюда приехали, 500, 700 километров. Потратили свое время. Потратили время, бензин, деньги. И перескажет, почему так? Или скажет, я тупоголовый, меня в 11 году судили, я там отдыхал где-то. А вот приехал и думаю, чурка приехала сюда, в Украину. И говорит, вот я такая офигенная, давайте мы будем решать. Страна за кого вы будете решать? За народ? Вы не можете решать. А это не оскорбление, это мое мнение. Вы можете у меня мое мнение забрать. Подождите. Кого оскорбил? Это мое мнение. Я свое мнение. Плюнул на народ. Это плюнул в адрес народа. Когда сказала, что отчитываться не должны. Нет, не пропаду. А давайте пускай едет сюда. Нет, зачем нам звернение? Через 3 месяца он расчехлится и скажет, вот там по телевизору выступит и скажет какую-то хреню. Зачем? Пускай здесь скажет. Как она может посаду занимать, если она украинского языка не знает даже? Русского нормального не знает даже. Она разговаривать не может. Она законом не знает. Понимаете? И законом. Как видео она может говорить. 2, 3, а ей сидят и подсказывают. 2 человека, а не 3 человека. Как? Вот скажите. Что все, кто против презумпции правоты полицейского, все, кто против запрета на фото-видеофиксацию, против этого законопроекта, он позволяет себе сказать, что мы засланцы Кремля. Пускай он выйдет нам это в глаза. Лично в глаза скажет, да. Что мы засланцы Кремля. Пускай скажет, что люди, которые стояли на Майдане. Пускай это скажет. Нет, давайте, пускай едет сюда, при вас, при вашей армии, при всех, станет здесь, вот мы все отойдем туда, дадим ему микрофон, и пускай он при всех скажет, что мы засланники Кремля, или пускай оправдается, скажет, мы не будем подавать его, ребята, на камеры, на все. Все, не будет вопросов. А это сейчас такое количество. Подождите, смотрите, послушайте. Вот видите, сколько народу. Это только минимум. Это начало. Да, это законопроект. Когда он зарегистрирован? А когда он зарегистрировался вообще? Регистрационный номер, номер закона. Когда он зарегистрировался? 10, по-моему. Подождите, когда вы зарегистрировали? Дату примерно, скажите, пожалуйста. А как вы не помните, вы маете? Вы должны знать. Смотрите, давайте так. Вот видите вот этот весь народ? Это минимум. Максимум, это съедется минимум по 100 машин с каждого города. И представьте, что сюда зайдут, и вам ваша армия не поможет. И зайдут это будет, вы понимаете, к чему это приведет? Это впечатление, что это требует второго Майдана. Вы хотите второй Майдан? Будет второй Майдан. Это люди выйдут, люди. Азаров бежал.
и Порошенко со всеми подпишись с вами вместе. Тоже убежал, не выйдет. Давайте так, давайте мы не будем ругаться, не будем спорить и все остальное. Вы звоните и говорите, вот там армия, защита, приехала там автобус ваш, там пазик, вот. Выходит сюда, дает своему микрофон, или он со своим выйдет, не знаю, там, может с чупа-чупсом выйдет, я не знаю, с чем он выйдет. И скажет, что мое мнение там такое, такое, вы засланники Кремля, или вы там нормальные, там, ну вот, будем что-то думать, поменяем что-то, я вам там обещаю, все. А вот эту вот, которая вот, ну почти русская, да, там гражданство у нее, но она ничего не знает и не понимает. Вот человек говорит конкретно, что я ее оскорбляю. Я ее не оскорбляю, это мое мнение лично, это у каждого здесь человека такое мнение. Понимаете? Пускай едет там в Грузию, нахуй, куда ее оттуда выгнали, или там она сама уехала, и там считает свои права. Так что давайте звоните, пускай едет сюда. Я здесь родился, здесь живу, я никуда отсюда не переезжаю. И так же самое каждый здесь.